У Дніпрі реконструюють спеціалізовану школу номер 22 з поглибленим вивченням іноземних мов. Причина – аварійний стан споруди. В департаменті гуманітарної політики кажуть, поки провели лише першу експертизу. І попереду чималий фронт робіт по відновленню будівлі. Тож, поки їхня школа на ремонті, учнів перевели до інших навчальних закладів. Більше інформації в наступному сюжеті. Проблеми 22-ї школи Дніпра мають довге коріння. Батьки учнів забили на сполох, тільки-но побачили перші тріщини в стінах будівлі. У закладі кажуть, причина в просіданні фундаменту. Школа не функціонує з початку другого семестру. Будівлю готували до реконструкції. Ця проблема, вона не сьогоднішнього дня, вона була вже давня. Школа частково ремонтувалася, але частковий ремонт не дає тих перспектив на майбутнє, які можуть бути після капітального. Цій школі майже 40 років. Капремонту вона не бачила, тож кардинальна реконструкція давно була на часі, кажуть фахівці. Тим більше наприкінці минулого року тріщини на стінах почали збільшуватися, а у підвалі з'явилася вода. Тому спеціальна комісія, обстеживши конструкції, ухвалила рішення про закриття школи. Було заявлено департаментом гуманітарної політики технічний звіт, інструментальне дослідження і відповідний технічний звіт у спеціалізованій ліцензованій організації, яка виконала ці роботи, і висновок, який вони дали, це аварійна четверта категорія, аварійна будівля. Щоб будівля школи стала безпечною, потрібно зміцнити фундамент. Але спершу треба провести інженерні та геологічні дослідження. Тому зараз у міськраді шукають підрядників, які зможуть виконати ремонтні роботи. Будемо проводити розчет склону Рибальської балки, тому що реконструювати здання без рекомендації профільних спеціалістів немає сенсу. І тоді вже будемо визначатися і по срокам будівництва, і по стоїмості будівництва. А поки 22-гу школу готують до реконструкції, понад 1000 учнів перевели до інших навчальних закладів. Перші четверті класи тимчасово вчаться у спеціалізованій школі номер 13, а 5-11 класи ходять на заняття до 2-ї гімназії. Вікторія Вахрушина, Євген Кодінцов, Open News, телеканал «Відкритий».